Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Сьогодні ми познайомимось з діячами українських братських філософських шкіл Копинським, Ставровецьким, Сматрицьким, Саковичем та Петрою Могилою, які розвивали свої філософські погляди, уявлення та вчення, посилаючись на європейську та славянську філософську традицію. Розпочнемо з Ісаї Копинського. Рік народження невідомий, рік смерті датується 1640 роком. Ісая Копинський відомий як мислитель, письменник, церковно-політичний освітній діяч. Освіту отримав у Львівській братській школі, обіймав посаду єпископа в 1631 році, був обраний митрополитом київським, але 1632 року був скинутий Петрою Могилою і ув'язнений. Постійно вів антикатолицьку та антиуніатську діяльність. Головний твір Ісаї Копинського – «Алфавіт духовний». Онтологічні погляди Копинського сформувалися в дусі об'єктивного ідеалізму. Першоосновою і рушійною силою всього сущого він визнавав Бога. Гносеологічні погляди Ісаї Копинського ґрунтуються на концепції самопізнання та морального самовдосконалення. Методологічні основи Копинського пов'язані з обґрунтуванням шляхів, форм, методів, принципів та засобів теоретичної і практичної діяльності. Шлях вимальовується такий – пізнання речей, самопізнання, пізнання Бога. Пріоритет у пізнавальному процесі належить внутрішньому, духовному, розумному. Проблема людини знаходиться в центрі релігійно-філософської уваги Ісаї Копинського. Головною проблемою людини є самопізнання, оскільки без пізнання своїх потреб, ідеалів, цілей, цінностей та інтересів, своєї сутності неможливе пізнання природи, створеної Богом. Проблеми суспільного розвитку Ісая Копинський розглядав з боку боротьби проти католицизму та уніатства. Моральність суспільства залежить від моральних якостей людини, її здатності боротися зі злом та гріхом. Царство Небесне, як ідеал суспільного устрою, є в усьому, тим більше в самій людині. Тому гармонізація суспільних зв'язків і відносин знаходиться на шляхах пізнання речей, самопізнання та пізнання Бога.
Аксіологічні уявлення Ісаї Капинського полягають у тому, що найвищі цінності в існуючому світі – це Бог і людина, які у своєму розвитку мають наближатися одне до одного. Людина мусить слідувати настановам Божим, бути чесною. Праксіологічні позиції Ісаї Капинського простежуються в тому, що він пропагував ідею рівності всіх людей, засуджував багатіїв, був прихильником релігійної самостійності, національної незалежності українського народу. Кирило Транквіліан Ставровецький, невідомо, коли народився, відомо тільки, що помер він у 1646 році. Ставровецький відомий як український письменник, філософ, церковно-освітний діяч, друкар-видавець і викладач у Львівській, Віленській та інших братських школах. Основні твори Кирила Транквіліана Ставровецького – «Зерцало богослов'я», «Євангеліє учительное» та «Перло многоцінне». Онтологічні погляди Ставровецького пов'язані з неоплатонізмом. Першоосновою і рушійною силою розвитку всього існуючого визнавав Бога як творця, премудрого художника, як іманентний, всюди сущий світовий початок. У «Зерцалі богослов'я» Кирило Ставровецький виклав своє вчення про чотири світи. Перший світ невидимий, світ духовних цінностей, другий видимий світ, в якому живе людина, третій малий світ, світ самої людини, четвертий світ – злосливий світ, тобто світ як поєднання злих і грішних людей з дияволом. Видимий світ, створений Богом, складається з чотирьох стихій, від яких пішли всі речі видимого світу. Йдеться про вогонь, повітря, волю та землю. Названі стихії знаходяться у єдності та відмінності, взаємозв'язку і взаємопереході, послідовності та закономірності, які надані їм Богом. Тут ми маємо цікаве поєднання монізму та плюралізму. Гносеологічні уявлення Кирила Ставровецького пройняті аналізом п'яти органів чуттів, які він ототожнював зі стихіями у світі. Розумом наділена душа, пріоритет належить розумній душі. Методологічні позиції Кирила Ставровецького полягають у богопізнанні. Оскільки людина є достатньо суперечливе творіння, складовими частинами якої є світле і темне, ангел і звір, дух і плоть, смерть і життя, то головне для людини
пізнання Бога, жити і діяти за Його законами. Проблема людини розглядається Ставровецьким у єдності з його онтологічними та гносеологічними уявленнями. Людина є мікрокосм, як і весь видимий світ. Людина складається з чотирьох елементів: плоть від землі, кров від води, дихання від повітря, теплота від вогню. Душа людини невидима і несмертна. Проблеми суспільства. Значної уваги Кирило Ставровецький надавав соціально-політичним та морально-етичним поглядам. Він засуджував тіньові аспекти суспільного життя, заздрощі, пияцтво, розпусту, здирства, зловживання багатіїв та церковних владик. Оскільки у людей єдиний творець, то вони мають бути рівними, братами, друзями і жити без ворожнечі. Аксіологічні погляди Кирила Ставровецького стосуються Бога і людини. Оскільки Бог є першооснова і рушійна сила видимого і невидимого світу, тому треба шанувати і виконувати його накази. Люди рівні перед Богом, і кожна людина має право жити у радощах і насолоджуватися красою створеного для неї світу. Праксіологічні уявлення Кирила Ставровецького пов'язані з його боротьбою за втілення у життя ренесансно-гуманістичних ідей, ствердження активного земного життя людей, поважливе ставлення до рідної мови і постійне її використання у публіцистичній та науковій діяльності. Наступний мислитель української філософської традиції 16-17 століття Малетій Смотрицький, він же Максим Герасимович, роки життя близько 1572-1633 років. Смотрицький навчався в Острозькій академії, західноєвропейських університетах, отримав ступінь доктора медицини, працював викладачем у школі Віленського братства. 1617 року постригся у ченці і прийняв ім'я Малетія. У 1618-1620 роках був ректором Київської братської школи, обіймав посаду єпископа архімандрита. У 1627 році приймає унію. Малетій Смотрицький показував зв'язок релігійної боротьби з політичними інтересами римського папства та польських феодалів. Розкривав дійсне обличчя католицької церкви як алчного звіра, критикував православне духовенство, яке морально деградує, зраджує свій народ. Написав підручник «Граматика»,
який мав особливе значення для розвитку культури славянських народів. Надавав переваги вірі у проблемі співвідношення віри, розуму, почуттів, не заперечуючи в той же час ролі і значення останніх. З повагою ставився до античних мислителів, середньовічних вчених, гуманістів епохи Відродження, користувався їх філософськими надбаннями. Милетій Смотрицький схилявся до теорії біологічного детермінізму, у відповідності до якої суспільство порівнювалось з людським організмом. Голова – це духовна і світська влада, тулуб – вищі суспільні стани, а руки і ноги – ремісники і селяни. Касіян Сакович. Роки життя – близько 1578 рік і 1647 рік. Філософ, письменник, культурно-освітній діяч. Касіян Сакович навчався в Замайській академії та Краківському університеті. Домашній вчитель, дяк. У 1620-1624 роках викладач і ректор школи Київського Богоявленського братства. З 1624 проповідник Люблінського братства. У 1625 році прийняв уніатство. У 1641 році перейшов до католицизму. Головні твори Саковича – вірші «На жалісний погреб шляхетного лицаря Петра Канашевича Сагайдачного», «Арістотелівські проблеми» або «Питання про природу людини». Також трактат про душу. Онтологічні погляди Саковича формувалися під впливом античної, середньовічної філософії та творів мислителів епохи Відродження. Першоосновою та рушійною силою розвитку всього існуючого визнавав Бога та природне провидіння, яке заступає Боже втручання у природні справи. Останнє положення свідчить про спроби Касіяна Саковича зайняти деїстичні позиції, тобто визнавати, що Бог створює природу, а потім поступається природному провидінню у справах втручання у розвиток природи. Гносеологічні уявлення Касіяна Саковича ґрунтуються на арістотелізмі, тобто мислитель керується природно-науковими даними. Він визнає велике значення у духовному освоєнні світу чуттєвого рівня пізнання, але вирішального значення надає розумовому ступеню пізнання оточуючого середовища. Методологічні позиції Саковича випливають із його онтологічних та гносеологічних уявлень. Центральною методологічною проблемою у нього є проблема самопізнання,
тобто обґрунтування того, що людина повинна добре знати себе, щоб краще керувати своїми відчуттями, розумом, волею, вчинками. Проблема людини займає головне положення у філософських роздумах Касіяна Саковича. Людина – це мікрокосм, що є відтворенням макрокосмосу. Усі органи в тілі людини взаємопов'язані. І складаючи єдине ціле, починають рухатися за допомогою чотирьох регулятивних механізмів. Перший – механічних стиснення і розширення, тяжіння вгору і вниз. Другі механізми – перших і других якостей – теплого і холодного, сухого і вогкого, легкого і важкого та інших. Далі, гуморальних чинників чорної і жовтої жовчі, тобто меланхолії і холери, крові та флегми. Четверта група механізмів – анімальних духів точної матерії, що рухається через порожні трубочки, нерви від мозку до органів тіла і навпаки. Головну роль у життєдіяльності людини відіграє душа, як актуальний стан організації фізичного тіла, що має здатність до життя. Як і Арістотель, Касіян Сакович вважав, що душа складається з трьох видів – рушійна, чуттєва і розумна. Рушійна – це рослинна душа, чуттєва – це душа тваринна, рослинна і тваринна душа не створюються Богом, за Касіяном Саковичем. Розумна душа створена Богом, але на відміну від Бога, який є нескінченним, людська душа має початок і разом з тим прагне до існування без тіла. Проблеми суспільного розвитку Касіян Сакович розглядав з позицій ідей ренесансного гуманізму. Тобто автор часто переорієнтовує свою увагу з божественного, небесного на земне, людське життя. Аксіологічні уявлення Саковича пов'язані з проблемою людини, її душею. Він також піклувався про підняття вітчизняної культури до рівня світових стандартів. Про аксіологічні позиції Касіяна Соковича пов'язані з його боротьбою за підвищення культурно-освітнього рівня українського народу. У напрямі гуманістичних тенденцій розвивалась його творчість. Петро Могила. Роки життя 1596-1647. Навчався в школі Львівського братства, західноєвропейських навчальних закладах. З 1627 року Петро Могила – архімандрит Києво-Печерської лаври, а через кілька років – митрополит
боровся проти унії та католицизму. Єдиним носієм істинної віри визнавав церкву, яка повинна підпорядкувати собі розум і науку. Духовенство має бути за Петрою могилою освіченим і передовим у науці. Західно орієнтувався Петро Могила на вивчення, осмислення і засвоєння досягнень західноєвропейської науки і філософії на основі славянської культурно-освітньої традиції православної віри. Прагнув піднести моральний авторитет церкви. Дотримувався концепції вищості церковної влади над світською. Осмислював можливі історичні повороти народно-визвольної боротьби. Думав про майбутню українську державність, де панувало б православ'я. Підведемо деякі підсумки. Перше. Всі названі мислителі знаходилися в орбіті моністичних, дуалістичних, пантеїстичних та плюралістичних поглядів, надаючи переваги якомусь одному напрямі в залежності від політичної чи релігійної ситуації. Друге. Названі автори виступають представниками українського відродження 16-17 століття. Намагалися поєднати в органічній єдності земне життя людини з Царством Небесним. Останнє в усьому, починаючи з моральності людини і закінчуючи гармонізацією суспільних зв'язків і відносин, на шляхах пізнання речей, самопізнання і пізнання Бога. Словом, мислителі намагалися з позицій пантеїзму поєднати філософські і релігійні уявлення про щасливу долю людини і суспільства. Третє. Українські мислителі, творчості яких ми щойно торкнулися, в своїх гносеологічних та методологічних поглядів обґрунтовували положення про те, що людина є суперечливе творіння, свобода якої полягає в тому, щоб пізнавати волю Бога, жити та діяти за Його законом. Четверте. Душа людини невидима і несмертна. Мислителі закликали всіх шанувати свої душі, жити без ворожнечі, оскільки у людей єдиний Творець. Вони засуджували тіньові аспекти суспільного життя, заздрощі, пияцтво, розпусту, здирства, зловживання церковних владик і світських багатіїв. Були на захисті потреб, ідеалів, цілей, цінностей та інтересів простих людей. П'яте. Діячі братських шкіл 16-17 століття
творчо сприймали ренесансно-гуманістичні ідеї західних вчених і філософів, поважливо ставилися до рідної мови, розкривали дійсне обличчя католицької церкви і критикували православне духовництво, яке морально деградує і зраджує свій народ. Шосте. Мислителі віддавали пріоритет вірі у порівнянні з почуттями і розумом, не заперечуючи ролі і значення останніх у житті людини і суспільства. Нарешті, спасіння людини від поневолення українські братчики 16-17 століття вбачали у просвітленні людей, у підвищенні культурно-освітнього рівня українського народу. Дякую за увагу. На все добре.